Карантин в Україні продовжили до 11 травня. Так вирішив Кабмін. Як розповів прем'єр Денис Шмигаль, зробили це, бо пік коронавірусу ще попереду, між 3 і 8 травня. У нас є дуже чіткий план виходу з цього карантину. План складається з 5 етапів. Є стартова точка реалізації цього плану. Ми її умовно можемо назвати день К, тобто день кінця карантину. Початок реалізації нашого плану зможемо запустити за умови сприятливої епідеміологічної ситуації. Як мінімум протягом 10 днів відсоток виявлених випадків захворювання в країні мав би не змінюватись, мав би коливатись в межах плюс-мінус 5%, не більше. Друга умова – лікарні, заповнені пацієнтами з ковід, мали менше, ніж на 50%. Також на засіданні уряду дозволили користуватися громадським транспортом донорам крові. Допустили до роботи працівників, які в умовах карантину не можуть пройти обов'язковий медогляд. А за словами міністра охорони здоров'я, Кабмін дозволив користуватися грошима з фонду протидії коронавірусу. 65 мільярдів гривень підуть, зокрема, на виплати медикам, безробітним та пенсіонерам.